Стоп! Закінчився другий раунд, за рахунком 4-3 перебіг Бардуза Єгора. І перейшов наступний колозмана. Артемій Ростислав закінчує змагання сьогодні. На корт запрошують. Після цієї пари готуються Саливін, Костянтин, Альбертов, 600. Готуються Бакшиєв, Азіз, Коваль, Олег. Мельник Максим Київ. Мостовець Станіслав Чернігівська область. Мельник Максим Київ. Після них Крикливий Віров Київ. Саливин, Костянтин, Альбертов, Шерзон. Готуються Бакшиєв Азіз, Коваль Олег.
Бордос Петро Київ, Коваленко Даниїл вийшов за третє місце у двобій. Бордос Фіналі. На хор запрошується Мостовець Станіслав, Чернігівська область, Мельник Максим Київ. Перший півфінал час. Плюс 35 кг. І другий півфінал синій рішення Мамідова Ільдар Чернігів. Згідно рішення суддів лічення, оголошується додаткова хвилина з обов'язковим рішенням суддів.